Інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. А на початку коротко про головне. Журналісти Суспільного отримали відповідь від поліції на інформаційний запит стосовно стану церкви Олександра Невського. І як відпочивають діти, які приїхали з Ічні до Миколаєва на двотижневу реабілітацію та оздоровлення. Далі у випуску. Про ці та інші події більш докладно. Поліцейські відповіли на наш інформаційний запит стосовно стану церкви Олександра Невського. Заяви щодо археологічних розкопок правоохоронці не отримували. Але почали інше кримінальне провадження проти колишнього настоятеля храму Тараса Глубіша за самоуправство. Ірина Томанюк, 16 років, є парафіянкою церкви Олександра Невського. Власноруч допомагала відновлювати храм. Жінка каже, колишній настоятель Тарас Глубіш в останні роки змінив підхід до богослужіння. Тоді, коли він почав їздити на Афон, на Афоні він, значить, підпав під вплив Афонського монастиря, і вони його таке, я так поняла, закодували на свою сторону, прихильнули, і він, не знаю, як в них там відбувалось, але він почав оці всі ідеї виносити на, виходить, на наш прихід. І поступово-поступово, значить, він не так, щоб це гласно зробив, він по одному настраював людей, особисто мене він теж відізвав, був одного разу і сказав, що він мою дитину хрестив неправильно, і переконував мене, щоб перехрестити його. Парафіяни звернулися до управління культури та написали заяву у поліцію. Більша частина громади прийшла до нас як до органу, який здійснює реєстрацію статуту, да, з тим, щоб ми внесли зміни до нього і прийняли, зареєстрували нову редакцію цього статуту. Як наслідок, громада залишилася у складі Миколаївської єпархії Української православної церкви Київський патріархат, і наразі там, наскільки нам відомо, регулярно здійснює богослужіння. Призначили нового священника, який приїхав на місце, хотів проводити далі служби, але протоієрей забрав речі, які там знаходились, і виникло спірне питання щодо того, хто має проводити там служби і яка паства буде туди приходити. Наразі проводиться досудове розслідування, розпочато кримінальне провадження за статтею 365, це самоправство, і наразі опитуються свідки і встановлюються всі обставини подій. Зараз Тараса Глубіша відлучили від української єпархії. Частина парафіян пішла слідом за ним. Серед них Ганна Терновська. Жінка каже, їх просто вигнали. Мені так образливо. Проходило сюди стільки років. Зараз доводиться блукати знову. Як розпочинала я, так би мовити, з нуля. І знову прийшла розпочинати з нуля. Так і кажу отцю Тарасу. З нуля почали і піднялись. Сподіваємось, що і цього разу ми підіймемося. Все-таки на все воля Божа, щоб ми так вибрались, щоб правда знайшлась. Колишній настоятель Тарас Глубіш каже, не приховував зміну церкви і вже давно намагається зареєструвати свою релігійну громаду. Наша громада продовжує далі функціонувати. Наша громада не збирається ніде розпадатися. І ті чутки, я хочу розвіяти, які були там нашими опонентами, якби спрямовані на те, що я виїжджаю з Миколаєва, що я вже залишив громаду і так далі, це є все неправда. Я після тих всіх захоплень, я просто на недільку від'їхав трошки відпочити, тому що півтора роки, не рік, верніше, в такому дуже напруженні було. Далі ми будемо в Миколаєві перебувати, наші подальші дії, ми будемо далі подавати документи на реєстрацію, будемо добиватися вже через суд, для того, щоб нашу громаду все ж таки зареєстрували, бо ми маємо на це законне право по нашому закону України. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Статтею 356 Кримінального кодексу України за самоуправство передбачається покарання у вигляді штрафу розміром 850 гривень або арештом терміном на 3 місяці або виправними роботами строком до 2 років. І до інших подій у Миколаєві почали функціонувати намети, у яких працівники Департаменту соціального захисту населення надають інформацію про зміни щодо оформлення та отримання субсидій. Ріг вулиці Бузника та проспекту Центрального тут розмістили консультаційні намети у Заводському районі. Два представники соціальних служб відповідають на питання перехожих, яких цікавить порядок оформлення субсидій.
Багато факторів впливають на рішення про призначення чи не призначення субсидії. Основне питання – це дійсно склад сім'ї. Люди, особи, які зареєстровані, які працюють, які не працюють, які доходи враховуються. Також питання того, що зареєстровані члени сім'ї не отримують доходи на території України. І інші питання, які дуже широке коло. Сьогодні у Миколаївському зоопарку провели екскурсію для дітей з міста Ічні, які 21 жовтня приїхали до міста Миколаєва на двотижневу реабілітацію та оздоровлення. Екскурсія розпочалася о 13:30. Тетяна Селюх приїхала до Миколаєва з 4-річною донькою Ярославою. Згадує день, коли сталися вибухи. Ми спочатку тікали самі своїм ходом, хто як міг. Коли були машини, це в автомобілі було, звичайно, легше це зробити. Але було, що люди просто пішком бігли, брали дітей, забирали і просто йшли. На велосипедах, навіть на тачках яких-небудь, але як-небудь. Потім вже був підвіз, що іменно масово вивозили. Жінка говорить, що до Миколаєва приїхала вперше і в зоопарку раніше не були. Я хочу мішку. Ой, мішку. Я люблю мішок. От мішок і побачимо, так? Да? Марина Копил сьогодні виступає у ролі координатора групи. Жінка приїхала до Миколаєва зі своїм молодшим сином Юрієм. Розповідає про зміни сина за час реабілітації. Розумієте? Переживши ті страшні події, в них зараз реакція на кожне різне. Якщо такий хлопок або кидок, то вони по-різному. Хто кидається, хто плаче. Ну, от зараз він більш-менш, він раніше не міг від мене відійти, він, щоб я постійно... А зараз він вже, бачите, гуляє, бігає з дітьми, вже більш якось, як і російське слово, розкріпостівся. У Тетяни Залозної троє дітей. У Миколаєві з наймолодшим сином Артемом. Згадує, як евакуювалися сім'єю в момент вибухів. Ночі почули, як воно стріляє, в окно подивилися, йдуть взриви, воно красне серед ночі, це було десь хвилин 20 чи 30, 4 ранку. Подивилися, спочатку не дуже ще бахкало, потім почались великі взриви в машину, побудили дітей, повдягали, пособирали речі швиденько і тікали. Разом з сином спостерігають за сибірським козерогом. Написано, що козерів сибірський. А воно що ти плигають? Сплигають вони з висоти, вони в горах живуть, по горах стрибають. Їм тут зробили такі гори з камнів і вони тут живуть. В зоопарку, мама. Щоб всі дітки приходили на них дивилися. Мамо, треба їхати до них. Треба їхати до них і на них дивитися. Нагадаємо, 18 жовтня від Чернігівської облдержадміністрації звернулися, щоб Миколаївська область прийняла дітей на реабілітацію. До Миколаєва приїхали 33 дитини і 27 матерів. Проїзд з Ічні до міста Миколаєва сплатила Чернігівська облдержадміністрація. Проживання, харчування та культурно-розважальні заходи у Миколаєві забезпечила Миколаївська облдержадміністрація. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений реалізації проєктів громадського бюджету. Як втілюються у життя ідеї миколаївців щодо покращення міста, розповість громадський діяч Денис Барашковський. Ведуча програми Анна Терешевська, телефон прямого ефіру 76 92 33. Початок о 19:20. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.